Поруч, недалеко від поштової станції, розташовувався Ніжинський готель, де зупинялися всі ті відомі особистості, які перебували на території Ніжина або проїжджали через місто Ніжин. В тому числі Тарас Григорович Шевченко. Унікальний не лише для України музейний заклад, присвячений розвитку і поштової справи 17-го початку 20-го століття, розташований в Ніжині на Чернівщині. Історична пам'ятка давнішньої архітектури нагадує сучасним туристам, що саме через Ніжинську поштову станцію свого часу пролягали шляхи видатних людей. Тут, зокрема, зупинялися на перепочинок Тарас Шевченко, Володимир Даль, Євген Гребінко, Михайло Ломоносов, Олександр Пушкін, Олександр Грибоєдов. Як відомо, у 17-18 століттях Ніжин був одним з найбільших торговельних міст Лівобережної України. Через нього пролягали головні поштові шляхи на Київ, Москву, Санкт-Петербург, Ригу, Полтаву, Крим. Музей Ніжинської поштової станції, який відкрився у 1993 році, єдиний в Україні подібний комплекс, що зберігся майже повністю. Тут експонується понад 500 предметів, що мають відношення до розвитку поштової справи як у Ніжині, так і на території України. Предмети поштової справи, що збереглися з минулих століть, свідчать про те, як у давнину гінці доставляли князівські грамоти, як козаки везли донесення війська Запорізького, про роль гетьманів у розвитку пошти України тощо. Взагалі-то ми побудували так цю експозицію, що можна було розповісти і про історію пошти України, і про історію Ніжинської поштової станції, і про Ніжин, і про ніжинців максимально. У нас дуже насичена експозиція. І ось перша вітрина, там колись князівські гінці розвозили грамоту, там можна побачити, що перші в Ніжині знайдені були, колись в 1852 році був знайдений великий клад. Близько 200 монет, карбованих князем Володимиром, князем Всеволодом, князем Ярославом Мудрим. Ніжин взагалі був на торгових путях, шляхах, і ось через 20 років після того ще один клад був знайдений, рівнів якого знов-таки не було. Довгий час, кажуть, тільки 2-3 роки тому на терені бувшого Радянського Союзу знайдений в уклад, який перевершив Ніжинський, але ж називався він Пашковський, бо на дорозі на Пашковку знайдений. Близько 2000 давньоримських монет за 4 століття було знайдено колись в Ніжині. І взагалі-то Ніжин весь час дивує, в минулому році знайдений був такий горщичок на нашій території, якому зараз 5 тисяч років. І це теж такий експонат. Ну, а далі у нас копія першої карти України. Ці землі, куди входив Сіверщина, куди входив Київ і Ніжин. Після 1618 року, ось тут Ніжин на цій карті, відійшов до Польщі. І польський король Сігізмунд III вирішив прикордонні землі укріпити, запросив інженера з Франції, Гіола Зарадого плана. Ну, і ще хочу сказати, що Сігізмунд III дарував Ніжину Магдебурзьке право. От, і затвердив герб Ніжина. Наш герб був колись на наших знаменах козацьких. І хочу ще, зараз з приводу цього йде така дискусія. Георгій Побідоносець на білому коні, на старовинному козацькому знамені Ніжинського полку, на малиновому коні. Але ж наша зараз рада вирішила, що чого ж у нас такий самий герб, як у Москви, і чому у нас буде герб такий самий, як у Москви, але ж наш ранніший. Чому ми будемо давати нашого білого коня, нашого Георгія Побідоносця в Москві? Катерина II свого часу, коли, реформу держави робила, то ніжинці її дуже насолили. Тут свого часу двічі виганяли російське посольство. Підтримали царевну Софію, а не стрілецький бунт, Петра І. І через це Катерина ІІ поквиталася з Ніжином. Хоч Ніжин був на той час, 1780-ті роки, найбільшим містом Лівобережної України. Тут за переписом проживало без малого 12 тисяч населення. В цей же час в Києві 8,5, в Чернігові немає 4 тисяч населення. Це кінець 17 століття. Щоб Ніжин не став центром губернії, призначила центром губернії старовинне князівське місто Чернігів. Ніжинський герб забрала, скасувала, затвердила герб Ніжинського грецького магістрату, торгового магістрату, де заключення торгової зділки, рука руку моя. І ось цей наш герб знов-таки ми віддаємо, кажуть, наш раніший за москалів, і нашого білого коня треба не віддавати.
Ну, а далі ми показуємо, як в Ніжині з'явилася поштова станція. Ось, якщо можна, значить, свого часу Богдан Хмельницький уклав угоду з Олексієм Михайловичем, російським царем, військовий союз двох держав, але ж потім цю угоду росіяни порушили, і за цією угодою трошки пізніше, в 1669 році, послав дяк посольського приказу з Москви, щоб відкривати поштові станції на шляху між Москвою і Києвом. І в цьому році відкриті станції були в Глухові, Батурині, Ніжині і Києві. Ось так Ніжин попав через такі, значить, гетьманські столиці і Ніжин серед них. Бо найбільшим містом Лівобережної України, ще й великим торговим центром був, ще й цей Ніжин був колись центром Ніжинського полку. Полк Ніжинський контролював свого часу територію від Стародуба до Прилуг. Частина Росії сучасної, частина Білорусі, більша частина Лівобережної України колись належала Ніжину. Гетьманські столиці – це теж була Ніжинська територія. І полк цей Ніжинський був найбільшим. За чисельністю він починався з 10 сотень, а потім 36 сотень. Це головна ударна сила Гетьманщини було. Чим командували гетьмани? З Ніжинського полку виділялось 10 сотень під особисто командування гетьмана. І, звичайно, на чолі полку повинна була стояти своя близька дуже до гетьмана людина. І от в Ніжині полковниками зазвичай були люди дуже близькі до гетьмана. Ось за часів Богдана Хмельницького в Ніжині його шурін Іван Тарасович. Це підпис Богдана Хмельницького, колись він стояв, ось підходив. Ось. Там Богдан Хмельник, гетьман войська Запорозького, рука власна. І ось відчувається така власна рука, яка могла за собою навколо себе згуртувати людей, повести на визвольну боротьбу. І ось, значить, за часів Богдана Хмельницького його шурін Іван Золотаренко, Ніжині полковник. Потім другий брат Василь Золотаренко, полковник. За часів Мазепи, племінник Мазепи Іван Обідовський на чолі Ніжинського полку. За часів останнього гетьмана Кирила Розумовського, двоюрідний племінник Петро Розумовський в Ніжині полковник. Ось весь час просліджується така. Значить, і ось всі головні події, військові події 17-18 століття, там головна ударна сила – це Ніжинський полк. І Конотопська битва, ще за декілька місяців до цієї битви з Ніжина теж Гринчикова вигнали в травні місяці. Ну, а далі, що діялось на дорогах, можна з'ясувати от відповідь Петра І, що написав йому Мазепу, проїжджаючи Україною, російські чиновники забирають вози, коней і потім не повертають людям. Люди від того великі збитки мають. Виновні будуть наказані. Копія універсала 1672 року. Гетьман Самойлович писав в Батуріні. Ось, побачив, що місто після великої пожежі рік пройшов, люди свої будинки не відбудували. Все єсні добре всіх поіменованих жителів, пострадавших від пожежі, збавити від податків. Ось такі розпорядження колись проходили через Ніжин. Копії дорожніх екіпажів. Ну, по-перше, у нас диковинка така, старовинна, вибачте, промокашка, пісочниця. Це в Гоголі, його можна при мертвої душі, коли відкриваєте, значить, Чичиков приїздить до коробочки і відкриває свою шкатулку, там є ось така пісочниця. Піском наповнювали скляночку, натрушували на написане і потім стряхували. І хочу сказати, що Ніжин дуже пов'язаний з Гоголем. Але ж прізвище коробочки, Манілова – це справжнє прізвище ніжинських поміщиків. Як так договорили, беззастенчиво пустив в комедію ніжинських поміщиків. Далі можна у нас побачити план Ніжина. 1803 року так Олександр І хотів перебудувати місто. План нашої поштової станції. І ось у нас тут така газета. Можна прочитати новини 200-літньої давнини. Сєвєрна пошта за 1813 рік. Ми зараз знаходимося в будинку станційного наглядача. Чергово по станції, який зустрічав пасажирів, провіряв білети, брав платню до слідчої поштової станції і показував, де розміститися пасажирам. Він і жив в цьому будинку. Оце квартира станційного наглядача. Тут дві кімнатки були, пішка сюди виходила і поруч зал чекання для пасажирів, потім ми туди перейдемо. На жаль, у нас єдина втрата нашої поштової станції – флігель чорний. Для кучеров, ямщиков, прислуги, для них окрема будівля була. І ось 30 років тому будівництво кінотеатру почали і зруйнували цей флігель. Ось. У дворі стоїть двоповерхова будівля поштової контори. Половину займала пошта, так як зараз. Друга половина будівлі – горішній поверх займає директор пошти, чиновник 12-го класу найнижчого, значить, досить гарною платнею. І ось тут можна було побачити поштовий готель розміщався, який відрізнявся від звичайного готелю тим, що можна було на декілька днів зробити зупинку безкоштовно. Якщо у вас є білет подорожня грамота, від станції до станції за вами нема боргів, то можете скористатися такою послугою пошти. Конюшні, фуражний сарай. Значить, зупинялися в цьому готелі люди небагаті або хто дуже поспішав. І от ми знаємо з тих небагатих людей, хто у нас зупинявся. Тарас Григорович Шевченко. 8 лютого 1846 року масляна саме була. Я його сюди привіз на масляну Афанасію Чужбинський, випускник ліцею. І гостювали 4 дні в Ніжині, а на 5, щоб не втрачати час, вночі поїхали на Чернігів, договорювати в губернію масляну. Ну, я хочу сказати, через Ніжин проходила чим ще унікальна наша станція, бо тут проходило
вас же всі важливі державні дороги. На Петербург, на Москву, в Таврический край, значить, на Ригу, в Полтаву, в Херсон. І дуже проходила дипломатична дорога на страни Західної Європи, на страни Закавказя. Поки Москва була столицею, Росія державна була, режимна держава, і там не дозволялося, де попало, їздити іноземцям. Ось через Ніжин саме пролягав шлях на Західну Європу і на страни Закавказя. Ось. І потім вже столицю перенесли до Москви, але дипломатична дорога залишилася тут. We'll be right back.